точно всіх цікавить, це ж державний. Справа в тому, що це є одне з зобов'язань України перед Радою Європи. Прийнято в 2005 році. В 2005 році так, всі дуже були здивовані, чому це пов'язують ці зобов'язання, що воно було раніше прийнято. Ні, воно було саме в 2005 році, прийнято за президента Віктора Ющенка. Хоча цей процес про роздержавлення йому виконалось з днями 15 років. Тобто 15 років про це ми говоримо, думаємо, але ніякого руху абсолютно немає. За цей час що відбувається? Іде така тиха собі приватизація. Тобто в когось заберуть машину, в когось приміщення, в когось є насправді там комп'ютер, наприклад. Де є можливість, то переводять комунальні газети, роблять не комунальними газетами, а газети комунального підприємства. Це дві великі різниці. Тому що це вже не підпадає, газета комунального підприємства не підпадає під дії закону про роздержавлення комунальних ЗМІ. І у нас, коли на секретаріаті був Микола Іванович, я йому кажу, що, от розумієте, коли буде прийнятий закон, він каже, та не турбуйтесь, там все воно відрегулює. Я кажу, вже не, просто вже не будуть участі газети брати в цьому закону. Ну, вони вже стали спочатку якогось там облсанітехуправління, а потім з облсанітехуправлінням вони дуже добре знають, як приватизувати то чи інше.